Глобальне потепління змінить колір світового океану. Науковий журнал Nature Communications опублікував відповідне дослідження. Його автори пояснюють, що зміна температури на поверхні океану впливає на фітопланктон. Саме він, взаємодіючи із сонячним промінням, забарвлює воду. За 100 років зміни торкнуться понад половини світового океану. Зелені його частини стануть зеленішими унаслідок цвітіння води.